Доброго ранку, бажаємо усім глядачам «Поділля Центр». В ефірі новини. У студії працюють Надія Драганчук та Оксана Фіновська. У Хмельницькому міськрайонному суді сьогодні розглянуть скаргу довічника Івана Покотила. За словами прес-секретаря суду Алли Плінської, ув'язнений поскаржився на бездіяльність посадовців Хмельницької місцевої прокуратури. Йдеться про невнесення відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань. Нагадаю, Іван Покотило засуджений до довічного ув'язнення за замовне вбивство 5 осіб. Відбуває покарання протягом 19 років. Минулоріч довічник подав заяву про перегляд його справи у зв'язку з новими обставинами. Університет третього віку з 12 березня розпочне роботу у Славуті. На базі районного територіального центру соціального обслуговування літні люди безоплатно вивчатимуть польську та англійську мову. Охочі зможуть також оволодіти навичками роботи на комп'ютері. Заняття відбуватимуться у вигляді тренінгів, зустрічей та рольових ігор. Нагадаю, у Хмельницькому університет третього віку відкрили у 2013 році. З вересня минулого року 336 студентів-пенсіонерів розпочали навчання на 8 факультетах з 11 запланованих. Любов до української пісні прокласти через пісню, вирішили організатори вечора українського романсу. Він відбувся в літературно-мистецькій вітальні Хмельницької центральної книгозбірні. Романси на вірші Тараса Шевченка, Лесі Українки, Олександра Олеся, Андрія Малишка та Ліни Костенко виконали учні Хмельницької дитячої школи мистецтв «Райдуга» та їхні викладачі. Міжнародний день рідної мови, і тому хочеться, завжди є багато прозових творів, і ми іноді вставляємо музичні номери, а це поезія, але співана поезія. І такий захід має дуже таке виховне значення, тому що діти, які співають в школі мистецтв, вони потім йдуть в свою школу, розповідають, чому вони навчаються, тобто вони таке мистецтво несуть ще іншим учням. Сьогодні в арт-галереї «Масло» відбудеться зустріч з учасниками міжнародної фотографічної резиденції. Цей проєкт у Хмельницькому стартував 16 лютого. Троє фотомитців з України, Білорусі та Польщі – це Валерій Мілосердов, Олексій Шинкаренко та Маріуш Форецький – знімкують місто та спілкуються з його жителями. А вже 1 березня на спільній виставці представлять колективний портрет Хмельницького у фотографіях. Допоки ж у галереї ділитимуться проміжними результатами. Зустріч розпочнеться нині о 18-й годині. На ній також буде присутній куратор проєкту – це київський культуролог, літературознавець та письменник Олександр Михет. До новин спорту далі. Сьогодні у Хмельницькому стартує відкритий обласний турнір зі спортивної гімнастики «Олімпійські надії». Два дні за його медалі разом з місцевими спортсменами змагатимуться учасники з Рівного, Тернополя та Черкас. Генеральні тренування хмельницьких гімнастів бачила наша знімальна група. До відкритого обласного турніру зі спортивної гімнастики готується 12-річна хмельничанка Віолета Сяндер. На цих змаганнях вона виступатиме вчетверте, цього разу розповіла, удосконалила програму. Я додала на прыжку переворот сальто, новий елемент. Звісно, не завжди виходить, але я стараюся його робити. На брусьях я додала 360. Це поворот в кейлер і доворот. Учасниками турніру «Олімпійські надії» в Хмельницькому стануть юнаки і дівчата віком до 16 років. Старші виступатимуть за програмою майстрів спорту, наймолодші 2011 року народження змагатимуться за першим юнацьким розрядом. Змагання в нас особисті, і переможці та призери змагань будуть визначатися за сумою балів виступів на чотирьох приладах. Це стрибок опорний, вправи на брусах, на колоді та вільні вправи. Хмельниччину на турнірі представлять гімнасти обласного центру фізичного виховання учнівської молоді. Серед них будуть як початківці, так і досвідчені спортсмени. Це остання новина на цю годину. Слідкуйте за нашими наступними інформаційними випусками. До побачення.